Від минулої п'ятниці громадський транспорт у Дніпрі на спеціальному режимі. Нагадаю, відповідне рішення влада ухвалила 24 березня, впровадила 26-го. Роботу продовжили 9 трамвайних, 11 тролейбусних і 12 автобусних маршрутів. За рішенням Кабміну, пасажири можуть займати лише половину вільних місць у кожному салоні. Черги тепер майже скрізь величезні. Люди чекають у середньому півгодини. Боротися зі скупченнями на зупинках міська влада нібито готова. На популярних напрямках збільшать кількість машин. Але звичні докарантинні маршрути не повернуть. Другий маршрут тролейбуса. Тобто було 10 єдиниць, стало 12 єдиниць. 20-й було 8 єдиниць, стало 10 єдиниць. Четвертий маршрут. Ми не побачили взагалі актуальности пользования, то есть ездят постоянно пустыми. Мы наоборот убрали количество транспортных средств, было 5, стало 3. 16-й троллейбус, это направление Тополя, было 8, стало 10. 14-й маршрут трамвая, также не увидели мы особого спроса в направлении, было 3, станет 2. Вероятнее всего сейчас добавим на 11-й маршрут еще один трамвай и маршрут 12-й. На маршрутах специальных міста Дніпра зараз використовуються 242 транспортних засоби. Це трамвай, тролейбус, автобус. Для прикладу, в тому ж місті Києві, в столиці, 265. Наразі для пасажирів проїзд у громадському транспорті безкоштовний, але пускають лише за спеціальними перепустками, службовими посвідченнями чи довідками з місця роботи. Останні перестануть працювати у четвер, 2 квітня. Тоді правила стануть суворішими. Скористатися транспортом можна буде лише за наявності жовтої перепустки. За ними звернулися 3,5 тисячі організацій. Видали вже 70 тисяч штук. Дізнатися, чи є ваше підприємство у списку погоджених, можна за номером гарячої лінії міської ради. Підробка перепустки буде каратися штрафом, а підробник нестиме ще й кримінальну відповідальність. Тим часом службовим посвідченням для проїзду зможуть скористатися лише окремі установи. Люди, які працюють в невеличких компаніях або фізичних особах підприємців, наприклад, невеликий ларьок хлібний, так, або ковбасний ларьок, тобто цих людей ми також забезпечимо спеціальними квитками, і вони мають подати заяву на ім'я голови комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Лисенка Михайла Олександровича. Нові заяви також можна надсилати до Дніпровської міської ради, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, 75, на вході в Дніпровську міську раду є жовта велика скринька.